Серус, з вами я, Фангеймер, і ми знаходимося на русинському серверові Коцки. І зараз я знаходжуся коло комнати із питок, яку я був знайшов, може десь 2 тижні тому. І коме дяку, я вас закликав помочи мені її залутати. Не знав, коли то може буде організувати, но десь на днях на виходних думав, то може ще получити. Так, знаходиться вона, я і тут був знайшов у цьому каньйоні. Тут перечікував ніч. Можемо ще впустити. Як видите, тут і все що. Я ще просто був туди заходити. Ну і там скелети. Ну, ви поняли. Ну, давайте так. Я викладу голосування, коли ми можемо визначити проходити цей івент, забратися ворогом і залутати комнату із питок. А з вами був Фангеймер. Підписуйтеся на канал, кладіть лайки, не забудьте нажати на дзвоник. До нових зустрічей, всім пока!